Говорили, і я думаю, що просто окремо вже прес-конференцію дамо з цього приводу. Ми вас чекали майже 5 годин. Я зрозумію, вже завтра. Добре. У нас все порядок. Тому я дам прес-конференцію у місті Києві, трошки помиюся і обов'язково дам прес-конференцію. Я прес-конференцію дам в Києві. Скажіть, будь ласка, дякую, до побачення. Ну, ми 4 години вас чекали. Що? Їм погналися, тягнув на територію. Це мужчина, молодий. Да, молодий мужчина. Через один раз тягнули в цей момент. А ну, давай. А ну, давай. Ти їх знав, не странними. Що, здіваєтесь надо мною?